Вітаю вас на Політеку онлайн. Студія Гамазиря. Наш гість сьогодні Олег Осуховський, народний депутат України, позафракційний ВО «Свобода». Вітаю вас у нашій студії. Отже, хочу з вами поговорити про те, що Україна все ж таки розірває деякі, скажімо так, пункти співдружності з Російською Федерацією. Про це сказав 12 квітня президент Порошенко на безпековому форумі. Ось хочу дати вам його цитату. Наступним кроком буде внесення мною до Верховної Ради проєкту закону про негайне одностороннє припинення дій окремих положень договору про дружбу, співробітництво та партнерство з Росією в частині, в якій дія цього договору несумісна з національними інтересами держави та реалізація нашого права на самооборону. Ось вже 4 роки минуло з початку агресії з боку Росії. Ось чи зараз саме той час, коли потрібно це робити? Ну, потрібно це було робити ще 4 роки назад. І саме ми, свободівці, такий законопроект зареєстрували ще в грудні 2014 року, зразу після виборів, про розірвання угод про співдружність з Російською Федерацією. І, відповідно, зараз тільки на четвертий рік війни президент України буде подавати законопроект. Не треба подавати, наш законопроект є, але зараз влада що хоче зробити? Хоче деякі пункти викинути з цього законопроекту, зокрема, що стосується там територіальної цілісності і недоторканності кордонів. Ну, Російська Федерація разом з Путіним окупували український Крим, приєднали Крим до Росії, по суті, і зараз ведуть війну на Донбасі проти України. Відповідно, ну, ми що, визнаємо, влада наша визнає то, що на сьогоднішній день окупований Росією Крим, це ми таким чином оставляємо цей пункт і визнаємо Російську Федерацію з Кримом. Ну, як так може бути? Відповідно, ми за те, по-перше, щоб, ну, вже як буде законопроект, він вже буде як альтернативний, якщо буде законопроект президента. А вже якщо буде, то ми повинні розірвати повністю стосунки якісь там співдружності з Російською Федерацією. Більше того, я вам скажу, що ми подали 3 проекти постанови, знову ж таки, ще в 2014 році, це розірвання дипломатичних відносин з Російською Федерацією, це введення візового режиму для громадян Російської Федерації, це припинення будь-яку економічну співпрацю з Російською Федерацією. Бо то, знаєте, так получається, що зараз Росія веде проти України війну, а тут прекрасно розвивається російський бізнес, російські банки. Навіть і Гонтарєва нещодавно ще давали для російських банків рефінансування. Я вважаю, що це є неприпустимо. І якщо розривати договір про дружбу, то розривати загалом і ніяких пунктів не відділяти. Що стосується вашого законопроекту, скажіть, чому його не розглядала Верховна Рада, чи пройшов він комітет у 2014 році? Не розглядала Верховна Рада України. В нас був один, це розірвання цього договору про співдружність і про припинення України членства в СНД. Тобто в нас є 2 законопроекти. Цей законопроект про СНД, зокрема, зараз поставили в порядок денний, і до того часу ще ніхто не розглядав. Так само в нас є там 280 законопроєктів свободівських, так, в Верховній Раді України, то практично жодного толком не був законопроєкт наш в порядку денного. А це, наприклад, ви знаєте, що ми, українські націоналісти, на минулого тижня провели марш і до Кабінету міністрів, до адміністрації президента, і до Верховної Ради України, щоб саме були прийняті законопроекти в Верховній Раді, антиолігархічні законопроекти. Це ліквідація приватних монополій, це повернення вкрадених грошей з офшорів, це прогресивна шкала оподаткування, великий бізнес – великі податки, малий бізнес – малі податки. Відповідно, ми вимагаємо, щоб ті законопроекти були прийняті негайно в Верховній Раді України. Зокрема, ви знаєте, що вже і Хмельницька міська рада звернення до Верховної Ради прийняла, і інші зараз будуть міські, обласні, районні ради приймати такі звернення, щоб цей пакет антиолігархічних реформ, саме
які ми подавали депутати від «Свободи» ще в 2014 році, був прийнятий в Верховній Раді України. Але тут не тільки ми вимагали антиолігархічних реформ, і щоб ті законопроекти стояли в порядку денному і були проголосовані. Тоді вся Україна побачить, хто і як буде голосувати. А ми ще і політичні вимоги висунули. Це зняття депутатської недоторканності, це закон про імпічмент президента, закон про тимчасові слідчі спеціальні комісії, нове законодавство виборче з відкритими списками за пропорційною системою. От що потрібно зараз робити. Ну і, зокрема, ці законопроекти вже давним-давно потрібно було прийняти. Вони зараз тільки на четвертий рік проснулися, що ті законопроекти треба подавати і приймати. Серед ваших законопроєктів, чи серед ваших пропозицій закон про опозицію, тому що саме через те, що немає законопропозицій у Верховній Раді, ваші законопроекти не дуже і розглядаються. Ви знаєте, ну, з такою владою, ви знаєте, що опозиції практично не дали жодного комітету. І, ну, так це ж тому, що немає цього закону. Ну, такий закон ми пропонували ще на початках цього скликання проголосувати, і відповідно ясно, що так звана коаліція, щоб не віддати для опозиції комітети, там заступників, керівників комітетів, відповідно, таким чином вони не проголосували і не поставили навіть порядок денний. І тому зараз ми бачимо, що законопроекти наші, законопроекти там інших опозиційних сил, я там не рахую опозиційного блока, що це опозиційна сила, тому що вони з владою і за бюджет голосували, і за зміни до податкового коду, це не є опозиція. А опозиція справді є та, яка зараз показує, що цю владу треба міняти, відповідно, щоб прийшли нові обличчя, нові люди, ті, які реально піднесуть, перш за все, економіку в нашій державі. Ну, якщо брати зараз, ви знаєте, що за останніми даними, 12% за останні буквально 2-3 роки, 12% працездатного українського населення виїхали за кордон. І ще зараз 40% збирається, знову ж таки, виїхати. І саме погано, що вони не планують повертатися назад, тому що несправедливість, брехня, корупція, олігархія ця, яка творить от топ-корупцію в нашій державі. Відповідно, ніхто з тим не хоче боротися, нема політичної волі. Відповідно, якщо влада не справляється, то таку владу треба перезавантажувати. Давайте повернемося до нашої першої головної теми. Все ж таки, на ваш погляд, чи є у вас взагалі відповідь, чому зараз, через 4 роки, президент вирішує цей закон про розірвання цих стосунків подавати до Верховної Ради? Ну, я думаю, що наближаються президентські вибори, і відповідно команда, зокрема президента, ну, так звана коаліція, зокрема блок Петра Порошенка, вони шукають зараз такі моменти, законопроекти, які би могли підняти рейтинг для цієї влади. Але якщо влада, тобто, частково розриває цей законопроект, я ще раз наголошую, це просто неприпустимо. Росія порушила Будапештський меморандум, порушила маса міжнародних угод, порушила територіальну цілісність, недоторканність кордонів України, захопила Донбас, захопила Крим, веде війну проти України. Відповідно, ми будемо тоді зараз визнавати в тій угоді територіальну цілісність Росії, в якій зараз Росія визнає в своїй територіальній цілісності Крим. Ну, я вважаю, що це просто неприпустимо, і якщо треба голосувати, то я думаю, ми не тільки депутати від «Свободи», інші народні депутати, ми будемо вимагати, щоб цей закон, якщо він буде прийматися, розривання тих договорів, щоб він був розірваний повністю. Але якщо він буде поданий так, як каже президент, що не повністю, а тільки деякі пункти, чи буде «Свобода» голосувати? Ми будемо пропонувати, перш за все, наш закон проголосувати, який ми ще подали в 2014 році. Ну, а якщо ні, ну це зрозуміло. Ну, чи будуть ще голоси? Ясно, що будуть голоси. Ну, буде закон прийматися в першому читанні, і ми будемо вносити правки до цього законопроекту, щоб повністю розірвати. Я думаю, що ще
там до сесійного тижня є там сьогодні день і буде погоджувальна рада в понеділок. Я думаю, що ще таки одумається, і цей законопроект, якщо буде внесений від президента, то якихось там окремих пунктів не будуть залишатися, а буде розірваний повністю. Також 12 квітня на цьому ж безпековому форумі президент Порошенко сказав, що Україна посилить санкції проти Російської Федерації і що вона буде враховувати американські санкції через втручання Російської Федерації у вибори. Ось які санкції може запровадити Україна проти тих самих фігурантів, які є у Російській Федерації, тобто проти російських олігархів, там Дерипаски та інших. Що це буде, на ваш погляд? Ви знаєте, знову ж таки, пройшло 4 роки, йде війна, тисячі українців, військових, мирного населення загинуло на сході України. І Україна зараз починає вводити тільки санкції, і то через те, що там були порушення демократії, втручання вибори американські Російської Федерації. Санкції ми підтримали, вислали дипломатів, бо було отруєння хімічне Скрипалів, зокрема, в Великій Британії. Та ну, шановне товариство, от я, зокрема, навіть багатьма політиками європейськими зустрічаюся, там, депутатами Європейського парламенту. І ясно, що, перш за все, я там вимагаю, прошу, щоб, як і українська держава, щоб були введені посилені санкції щодо Російської Федерації. А вони просте питання задають. Так, ті санкції є. І Сполучені Штати вводять, і Європа вводить санкції для Російської Федерації. А чому ви не вводите санкції? Чому ви далі торгуєте з Росією? Чому ви торгуєте з окупованими територіями? Чому тут, я вже наголошував, банки російські розвиваються, процвітають, російський бізнес процвітає. Більше того, ну навіть от в нас був закон, щоб було ембарго на російський імпорт щодо України. А зараз, наприклад, більше того, ну навіть якщо взяти хімічну галузь, так, то Росія поставляє на величезні кошти до України, наприклад, селітру, міндобрива. Так? Коли наші українські підприємства, зокрема на моєму окрузі, в місті Рівному, Рівне Азот, практично підприємство не працює. Було нещодавно 4 тисячі працівників, зараз залишилося менше 2 тисяч працівників. Люди виїжджають на заробітки, заводи наші не працюють. Хімічна галузь нищиться, ну, так як і інші галузі, а українська держава, зокрема уряд, скасовує ще деякі мита для везення російських міндобрів на територію України. Більше того, ті російськими міндобрива торгують росіяни. Вони торгують на окупованих територіях, фінансують тим самим тероризм. Вони поставляють свою селітру на військово-промислову галузь Російської Федерації, потім Росія веде війну зброєю тією і вбиває українських військових на сході України. Це є просто неприпустимо. Тому санкції потрібно підсилювати. Потрібно взагалі, ну, зараз ми вже прийняли в першому читанні закон про національну безпеку і оборону. Ясно, що там ми будемо дуже багато правок вносити в цей законопроект. Цей законопроект, знову ж таки, треба було ще в 2014 році приймати. А то зараз, знаєте, вислали 13 дипломатів російських, так, а вони під час війни займаються підривною діяльністю і, відповідно, підривають національну безпеку і територіальну цілісність держави. Вони тільки на четвертий рік вислали, і то за санкції в Англії. Тобто санкції потрібно вже було з першого дня робити, і економічні, і дипломатичні. Ми ж не прийняли російського посла, не підписали документи, отже в нас все ж таки... Це є заступник посла, є... Ну, є перший сектор. Тобто, ця дипломатична війна, вона ведеться. Так, вона ведеться, знаєте. Ну, я вважаю, це безхребетність влади, і влада діє дуже слабо і дипломатично, і економічно, і навіть в очах міжнародного світового спільноти. Ось ми вже говорили про те, що Російська Федерація втручалася у вибори у Сполучених Штатів через це санкції. В нас залишається рік до президентських виборів в Україні. Чи зараз йде
робота над тим, щоб убезпечити саме українські вибори, президентські, парламентські, від втручання Російської Федерації? Ну, ви знаєте, що Росія веде війну не тільки фізично на сході України, але Росія веде інформаційну війну проти України, не тільки проти України, а й проти Європи, проти Америки тої самої. Відповідно, зараз українські спецслужби, поліція, суди, в тому числі, ми все повинні робити для того, щоб обезпечити, щоб не було втручання. Але Росія, звичайно, через своїх лобістів, чи через той самий опозиційний блок в українському парламенті лобіює, ясно, свою електоральну базу, щоб в майбутньому там парламенті була знову ж таки проросійська фракція, яка буде лобіювати їхні інтереси на території України. Хоч з початком війни, ясно, що Росія втратила підтримку українців, і навіть ті українці, які мають родичів, зокрема в Росії, як правило, ці стосунки є дуже напружені, дуже непрості. Ну, от я завжди навіть приклад приводжу свого знайомого, який з своїми родичами, зокрема, те, що я спілкувався в Росії. І вона не вірила, що тут йде війна, що Росія напала на Україну. Каже, що тут у вас там громадянська війна. Ну, як зомбують їх в Росії. Але його теща працює на пошті в Росії. І коли прийшло 60 похоронок русських солдат, вона тоді повірила і каже, так, ви захищаєте свою країну, тому що я бачила на свої очі, а вона десь живе там біля японського кордону, відповідно, ясно, що вони не беруть військових десь з там Москви. З Москви чи з Санкт-Петербурга, вони десь беруть там з далекого сходу. Відповідно, таким чином Росія буде намагатися через своїх лобістів, через провокації, через інформаційну війну, через інтернет-війну, відповідно, буде намагатися впливати на вибори, зокрема, на території України. Але дякувати Богу, що в свій час закрили всі ті соцмережі, однокласники, контакти і так далі, з якими вона реально була зомбація і підрив національної безпеки України. Але ті, хто хочуть користуватися, вони користуються через VPN. Ми розуміємо, що всі ці технології, вони дозволяють все ж таки користуватися. Ну, менше, звісно, людей стало, але все ж таки це не повністю знищено, скажімо так, на території України. Ось ви сказали, що «Свобода» вимагає нового закону про вибори. Це було підписано і у коаліційній угоді. Але чи є, на ваш погляд, зараз воля у коаліції за рік до виборів змінити цю систему? Ну, ви знаєте, що ми податковий кодекс, виборчий кодекс прийняли в першому читанні. Зараз подаємо багато правок ще, але я думаю, що до президентських виборів цей виборче законодавство не буде поставлено в порядок денний. Вже буде залежати від того, хто буде президентом України. Відповідно, буде залежати, чи приймемо ми виборче законодавство нове, чи не приймемо. Відповідно, якщо, думаю, буде Петро Порошенко, то буде далі мажоритарна система. Якщо буде інший президент, я думаю, що буде тоді пропорційна система з відкритими списками. Думаю, що до виборів точно виборче законодавство не буде в другому читанні розглядатися в сесійній залі. Але ви прогнозуєте, що знову президентом стане Петро Порошенко? Я не прогнозую, я кажу, якщо стане Петро Порошенко, ми не будемо голосувати. Буде далі мажоритарна система, не буде голосів. А якщо буде інший президент будь-який, я думаю, що буде тоді нове виборче законодавство. Так що треба розрізняти. Що ми можемо прогнозувати? Я можу хіба звернутися до українців, і щоб українці реально задумалися і подивилися. Та влада, яка доводить на сьогоднішній день навіть тими своїми реформами український народ до зубожіння, то я звертаюся до українців, не голосуйте за ту владу, голосуйте за
тих політиків, які реально піднімуть економіку, зроблять сильну армію і побудують сильно процвітаючу українську державу. Відповідно, я думаю, що такі політики і кандидати в президенти будуть, і українці мають дуже добре дивитися і обирати тих, які будуть працювати для народу, для майбутнього, а не для олігархії, не для своїх кишень. Дякую вам, пане Олеже. З нами був Олег Осуховський, народний депутат України, позафракційний ВО «Свобода». Дивіться нас на Політика.нет в Ютубі та Фейсбуці. До побачення.